Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Двоє людей загинуло через пожежу в квартирі в Бережанах. Про це сьогодні розповів оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За його словами, повідомлення про це надійшло вчора о 22-й. На вулиці Вірменська загинули 60-річний господар квартири та 58-річна жінка. За словами Василя Трача, попередня причина виникнення пожежі – паління. Як повідомила старша лікарка зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці, бригада швидкої допомоги виїжджала на цей виклик. Медики констатували смерть чоловіка. Сьогодні в Тернополі стартує проєкт «Місячник жіночого здоров'я». Жінки можуть безкоштовно пройти обстеження у трьох діагностичних центрах міста. Про це повідомила ініціаторка проєкту, депутатка міської ради Наталія Шоломийчук. Для цього необхідно взяти флаєр у діагностичному центрі. Всього їх є 900 штук, каже Наталія Шоломийчук. Також отримати його можна в членки міжфракційного об'єднання депутаток жінок Тернопільської міськради «Рівні можливості». Місячник жіночого здоров'я в Тернополі проведуть вперше. Раніше схожий проєкт реалізували в Івано-Франківську. Розповіла Наталія Шоломийчук. На реалізацію проєкту в Тернополі з міського бюджету виділили 50 тисяч гривень. Понад 12 тисяч ігрових наборів «Лего» передали першокласникам Тернопільщини та вчителям початкових класів представники фундації «Лего» та Міністерства освіти і науки. Їх освітяни міста та усіх районів області розвозять до шкіл. Про це повідомила заступниця начальниці обласного управління освіти Ганна Зварич. Роздали набори в 29-й школі Тернополя. Там побувала наша знімальна група. 10-та година ми знаходимося у Тернопільській школі номер 29. Щойно сюди привезли ось ці ящики, де знаходяться 12 тисяч ось таких ігрових наборів «Лего» для першокласників області та їхніх учителів. Працівники районних відділів освіти отримують коробки з ігровими наборами «Лего», підписують акти приймання, передачі, гуманітарної допомоги. Акти видають працівники обласного центру аналітично-методичного та матеріально-технічного забезпечення розвитку освітніх закладів області Ірина Проц та Юлія Гринчишин. Акт підписує спеціалістка відділу освіти Лановецької райдержадміністрації Анна Ліщук. Акт приймання передачі гуманітарної допомоги. Розписуємося, ставимо печатку, отримуємо, роздаємо так само на школи. Це всі села Лановецького району, які залишилися. Вижородок, Буглів, Бережанка, Верещак і багато. У нас 16 шкіл. Анна Ліщук отримує «Лего» для 106 першокласників із 16 шкіл Лановецького району. Каже, конструктори у школи розвезе у понеділок. «147 ігрових наборів «Лего» отримали педагоги Тернопільської школи номер 29, 143 – для першокласників та 4 – для вчителів початкових класів», каже заступниця директора школи Оксана Стецька. Вперше учнів 1-го Б-класу за допомогою «Лего» навчає грамоти Світлана Юсипчук. Розпочинає з дітьми гру «Кольорові цеглинки». На цих цеглинках у вас є різні кольори. Я зараз називаю колір, а ви пальчиком його просто отак пальчиком показуєте. Червоний, пальчиком, червоний, синій, пальчиком, де синій. Ми зробили такі гарні лего-килимки, кажуть, дітки, червоний колір, це сума чисел 3 і 3, і вони раз і приклали. Дуже добре це працює, коли вчить таблицю множення, ділення. Першокласники показують, як з допомогою конструктора вивчають кольори та вчаться рахувати. Я вмію рахувати до 900. Ану, порахуй. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Коли я був маленький, то я складав його. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій. Мені подобається Лего, тому що він кольоровий. Заступниця начальниці управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич каже, ігрові набори «Лего» до шкіл Тернопільщини вперше завезли минулого року. Ці ігрові набори допомагають реалізувати концептуальні засади нової української школи. Ірина Терлюк, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Минулого року Тернопільщина також отримала понад 12 тисяч наборів «Лего» для першокласників, каже Ганна Зварич. За її словами, ними цього року користуватимуться другокласники. Меморандум про співпрацю Фундація «Лего» і Міністерства освіти і науки підписали 2 роки тому. Згідно з угодою, українські першокласники ще 2 роки безкоштовно отримуватимуть набори «Лего». Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.